Начальник міського управління фінансів розповіла, документ враховує головні пріоритети розвитку міста. Зокрема, передбачається благоустрій, розвиток комунального господарства, пасажирського транспорту, поліпшення умов життєдіяльності громадян і багато іншого. В проєкті програми знайшли відображення 4 міських цільових комплексних програми із загальним обсягом коштів на їх реалізацію за рахунок усіх джерел фінансування в сумі 971,3 мільйона гривень, в тому числі за рахунок міського бюджету 797,1 мільйона гривень. Члени виконкому схвально оцінили програму, але деякі з них відверто заявили, що не вірять у її виконання, бо обласний центр не матиме коштів для реалізації численних намірів. Міський голова запевняє, Міністерство фінансів знову обрахувало суми. Київ забирає кошти замість того, щоб надавати дотацію вирівнювання. Ну, все зрозуміло, але мені здається, особисто можливо, що знову-таки цей план соціально-економічного розвитку – це фантастика. Вона не дає повної картини, наприклад, надходжень до бюджету, та дай Бог ваші слова до Бога. Значить, єдине, що я так розумію, що підвищення в принципі доходів бюджету не скільки промисловістю буде забезпечено, а скільки проведенням передвиборчої кампанії. Віктор Михайлович, це не фантастика. Ви фантастичні фільми любите або книги? Я вже нічого не люблю, крім реалій. Так от я вам скажу, це не фантастика, це кривавий трилер. Через відсутність державного бюджету, що відповідно не дозволяє сумам затвердити свій головний фінансовий документ, виконком запропонував міській раді ухвалити тимчасовий розпис кошторису на перший квартал наступного року. Дмитро Сімененко, Олександр Саматой, АТВ.